вітаю вас. З вами у студії Тетяна Рамус і програма «Зверни увагу». Найбільш рейтинговими темами телебачення завжди були секс і кримінал. Останнім часом, взагалі, здається, навіть смерть стала звичним об'єктом обговорення в ефірах провідних каналів і давно не є чимось надзвичайним. Але для нас ця тема табу, бо щоразу в програмі «Зверни увагу» ми боремося за право на життя. І життя не звичайне, а гармонійне. Сьогодні ми поговоримо про зникнення близьких. Коли подібне трапляється, здається, світ завмирає. Перше бажання – бігти до міліції. Але лише тисячі людей в родинах, яких трапилося подібне, знають, напевне, міліція – лише ланка в довгому ланцюгу, який вам доведеться розплутувати самотужки. Чим і хто може допомогти – дивіться далі. Як довго я тебе іскав? 8 днів. Такі історії трапляються не лише в кіно, ось тільки в житті все набагато складніше. Цінуємо, втративши. Загубити людину просто, а от як її знайти? Треба написати заяву в міліцію, і міліція буде приймати відповідні рішення. Замовити лінію, щоб підключити на носичок. У такій делікатній справі, як розшук людини, всі методи добрі. Телефонуйте знайомим, детективові і міліціянтам. Але затямте, ви не лише ініціатор розшуку, а головний і безпосередній шукач. Міф про те, що шукає людину хтось інший, чистої води міф. Шукають людей самі люди. Міліція і компанія орієнтують нас, а наша з вами уважність до перехожих і є та сила, що повертає блудних синів додому. Власне, ваше детективне розслідування має розпочатися з візиту до міліції. Ходять заявитель. Дежурному работнику милиции, который на сутках дежурит, допустим, и пишет заявление. Работник милиции фиксирует в заявлении время, когда исчез, если пропавший, кто его последний раз видел. Знехтуйте заявою, вам гірше. Варто пригадати навіть найменші деталі, адже таке ось орієнтування міліціянти вже своїми каналами розповсюджують у регіони, а там живуть ті ж самі потенційні шукачі, себто ми з вами, які допоможуть у пошуках. Але й ви часу не гайте, відчуйте себе детективом і продовжуйте шукати. Ми, звісно, перевіряємо по своїй категорії такої, як непознаний труп. І не лякайтеся страшних слів. У своїх пошуках керуйтеся принципом позитиву. Адже за статистикою лише 3% зниклих потрапляють до медустанов, а 86% повертаються додому вже у перші 3 доби. А коли мова йде про зникнення дитини, тут радимо бути максимально терплячими. Нужно относиться к этой ситуации с холодным сердцем, скажем так, и трезвым умом. Нужно надеяться на то, что в ближайшее время ребенок вернется. Вот просто представить на секундочку, как волнуется в этот момент ребенок. Да? Предположим, он сам ушел из дома, да, и уже вроде бы и готов вернуться домой, но боится реакции со стороны родителей. Розшуком дітей займається департамент у справах неповнолітніх. У цих хлопців є база даних, в якій реєструються всі дітлахи, які потрапляють під таку категорію. Така ж база є і у телевізійної служби розшуку дітей, і туди ми радимо звертатися. Щоб обратитися к нам, нужно совсем немного. Необходимо иметь при себе фотографию ребенка и копию свидетельства о его рождении. Ну, в некоторых случаях желательно справка из милиции о том, что ребенок действительно находится в розыске. Запам'ятайте головне правило розшуку як дітей, так і дорослих. Про це мають знати якомога більше людей. Інформування громадськості – це принцип, за яким і працюють засоби масової інформації. Вони передають інформацію по телебаченню, наприклад, і люди, тобто ті, хто можуть допомогти у розшуку, бачать фото зниклого, телефонують, і людина знаходиться. Багато людей, які добровольно нам допомагають. Они заходят на сайт и предлагают свою помощь. В Украине сейчас зарегистрировано 200, из них активно действующих приблизительно 30 человек. Швидко і оперативно маєте діяти і ви. Лише використавши всі можливі засоби, результат гарантує бути позитивним. Всі абоненти нашої компанії можуть скористатися послугою «Маячок». Ця послуга створена спеціально для українських сімей, які хочуть і мають турбуватися про безпеку членів своїх родин. Працює вона дуже просто. Треба надіслати спеціальний запит у вигляді смс, підключити своїх членів сімей до цієї послуги і можна у лічені секунди визначити, де знаходиться твоя близька людина і не хвилюватися за її місцезнаходження.
Ще раз наголошуємо, коли справа стосується розшуку людини, поганих методів не існує. Ось вам ще один. Повз такий стенд проходить чимало людей, а вони, підкреслимо, і є головні шукачі. Тому успіху розшуку вам гарантовано. Тепер ви знаєте, що робити, коли зникає людина. Знаєте, як поводитися. Ми вас готуємо до різних житейських ситуацій, але відверто кажучи, не дай Боже. Є теми? Пишіть за адресою www.ramus.com.ua. Завтра ми звернемо вашу увагу на гороскопи. Але не очікуйте, що розкажемо гороскоп для всіх знаків зодіаку. Ні, ми, як завжди, поговоримо про суперечливі моменти. Дякую за увагу, а з вами, як завжди, у студії була Тетяна Рамус. Побачимось!